Христино, Настю, доброго ранку, ви нас бачите. Доброго ранку. Христиночко, тобі так пасує бути жовтим добродієм. Розкажи, як тобі в цій ролі? Доброго ранку, Володі і Настю. Насправді це не все так просто, як здається. Ми вже півгодини переводимо дітей, старших людей, учнів через дорогу на княгині Ольги. Тут є поруч 31-ша школа, а також садочок. Ось позаду мене Настя. Вона зараз якраз вийшла на дорогу і переводить людей. Ви можете бачити. Водії насправді реагують дуже красиво, вони зупиняються. Дітей тут є чимало, адже всі рухаються в одну та в іншу сторону. Ми стоїмо в ось таких жовтих жилетах. Також у нас є ось такі спеціальні відбивачі, які ми зупиняємо автівки і відтак регулюємо рух. Чому саме це місце? Тому що тут машини набирають швидкості з повороту і досить так швидко їдуть по княгині Ольги, і їх таки треба гальмувати, адже світлофорів немає. До акції «Жовті добродії» може долучитися будь-хто. Це насправді дуже приємна справа, і ти відчуваєш, що робиш корисні речі в місті. Це просто одну годину вранці потрібно виділити на такий проект, на цю справу, а потім можна поїхати до роботи, взятися і займатися своєю справою. Тож я закликаю усіх львів'ян, небайдужих, ставати жовтими добродіями. Це робить наше місто кращим, а також безпечнішим. Ну і, звичайно, ми дбаємо про своїх діток. Що ж, дуже цікаво. Я думаю, що багато справді є таких місць, які потребують допомоги жовтих добродіїв. Як дітки реагують? Чи вони погоджуються ось перейти разом з фактично незнайомими дорослими людьми? Ну, насправді дітям дуже подобаються такі люди в жовтих яскравих плащах. І для дітей ми не є незнайомцями, тому що часто дітки, які навчаються у школах, йдуть вранці через дорогу. Ну що ж, напевно, ми будемо продовжувати вже вдвох. Втратили ми зв'язок з Христиною і з Настею, але нічого. Вони... Дякуємо. Христина вам. Лебедь, Анастасія Гудима, наші колеги з UA Львів. От сьогодні роблять таку добру справу. Долучайтеся і ви,